Отже, 10:01 вже у Києві. Телевізійна служба новин продовжує свою роботу в об'єднаному марафоні «Єдині новини». Привітання із російського села Порос уже у Білгородській області записали з прапором 252-го окремого батальйону. Напередодні одразу в трьох областях Росії – Курський, Білгородський та Брянський, які межують з Україною, запровадили надзвичайний стан. В Американському інституті вивчення війни зібрали подробиці із відкритих джерел про розбиту російську колону у селищі Октябрське Курської області. Нарахували 14 критих Уралів і КАМАЗів. Пишуть, російські джерела припустили, що колона могла перевозити особовий склад 44-го армійського корпусу північного групування російських військ. Це Ленінградський військовий округ або бригади «П'ятнашка», йдеться у звіті. Яку саме систему використали для атаки Збройні сили України, незважаючи на численні припущення російських соцмереж, інститут коментувати не береться. Офіційний Київ операцію досі не коментує, але напередодні з'явилися відео із суджі від бійців 99-го механізованого батальйону на ганку, цитую, стратегічного газпромівського об'єкта. Пожежа через ворожий обстріл виникла неподалік Херсона. Дим огорнув майже все місто. За словами фахівців, палає на такій великій території, що оперативно загасити вогонь неможливо. Ситуація ускладнюється тим, що ділянки, де вирує пожежа, найімовірніше ще не розміновані. Загалом за добу в області поранення дістали 6 людей. Росіяни поцілили в об'єкти критичної інфраструктури, житлові квартали населених пунктів в області, зокрема багатоповерхівку та 23 приватні будинки. Пошкоджено приватні автівки. Посеред ночі росіяни із артилерії вдарили, по-перше, Травневому на Харківщині. Загинули двоє місцевих, ще один чоловік травмувався. У Золочеві пошкоджено 8 будинків та лікарню, 35-річний чоловік зазнав травми, ще один поранений у селі Івашки. А на Дніпропетровщині 1,5-річний хлопчик шпиталізований до лікарні із пораненнями. Його 21-річна мати після надання медичної допомоги оговтується вдома. Це наслідки удару дроном камікадзе по багатоповерхівці у Нікополі. Всю ніч та ранок росіяни били по місту та сусідніх громадах. Спалахнула пожежа. Майже 500 ударів по населених пунктах Запорізької області протягом доби. Понад 300 безпілотників різних моделей атакували Гуляйполе та сусідні села. Також окупанти стріляли із артилерії. Прикордоння Сумщини росіяни продовжують закидувати керованими авіабомбами. Цієї ночі та вранці ворог здійснив 17 обстрілів, зафіксовано 44 вибухи, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ігор Бондаренко зараз працює у Сумах, в нього розпитаємо подробиці оперативної ситуації в регіоні. Ігорі, вітаю. Отже, як Сумщина почувається, особливо в контексті подій, які відбуваються неподалік у Курській області? Вітаю, Марічка, і незважаючи ні на що, доброго ранку, оскільки сьогодні вночі сумчани прокинулися від кількох вибухів, один з них був досить потужним, хоча є ймовірність, що прокинулися не всі, оскільки місцеві жителі вже звикли до подібної канонади. Втім, у військовій обласній державній адміністрації повідомили про авіаудари трьома кабами по Сумській громаді. Також в Юниківці зафіксовано 11 вибухів, Есманська громада 8, Краснопілля 5 вибухів, а загалом 44 прильоти. Крім керованих авіабомб, росіяни обстріляли територію Сумщини з артилерії. Про руйнування та постраждалих поки що в адміністрації не повідомляють. Через зростаючу небезпеку на Сумщині оголосили про обов'язкову евакуацію з 10-кілометрової зони прикордоння. За 3 дні вдалося вивезти більше 500 місцевих жителів. І в першу чергу евакуюють родини з дітьми та людей похилого віку. Попередньо в зоні евакуації перебуває 6 тисяч людей, проте ця кількість може зрости, оскільки модернізовані російські каби збільшують площу ураження Сумщини, і до 20 тисяч людей можуть бути евакуйовані. Ця евакуація триватиме і сьогодні, і завтра, тому що, на жаль, війна вихідних немає. Студія.
Ігорю, дякую. Наш кореспондент Ігор Бондаренко зараз перебуває на Сумщині, яка перебуває під постійними обстрілами. Серед 14 людей, які загинули внаслідок терористичного удару росіян по Костянтинівці, 8 залишаються неупізнаними. Про це повідомляє Офіс генерального прокурора. Серед загиблих, ймовірно, є 3 дітей. Однак точно це встановить лише експертиза. Серед 43 поранених 1 людина перебуває в тяжкому стані, її доправили до Дніпра. На місці обстрілу працює криміналістична лабораторія з метою ідентифікації тіл загиблих. Криміналісти вилучають біологічні зразки та відбирають аналізи ДНК у родичів. Нагадаю, удар по торговельному центру Росія завдала ракетою Х-38. Вона влучила в супермаркет. Через атаку росіян пошкоджені також приватні будинки, пошта, крамниці, мийка та автівки. На жаль, місто Константинівку ворог обстрілює кожного дня в повному обсязі. І всіх наявних видів озброєння, що у нього є, це керовані авіабомбами КАП-250 та КАП-500, балістична ракета та ствольна артилерія. В зв'язку з небезпекою складової було прийнято рішення в 10-кілометровій зоні. Зараз проводимо евакуацію в примусовий спосіб дітей, ними з родинами, з лінії фронту. Понад 100 бойових зіткнень, спроби прорватися та атака з повітря. Окупанти не полишають наміру прорвати українську оборону. Найбільш активно війська Росії наступають на Покровському напрямку. За останню добу там точилося 25 боїв неподалік населених пунктів Воздвиженка, Новоолександрівка, Зелене Поле, Калинове, Гродівка, Желанне і Яснобродівка. Нашим силам оборони вдалося відбити 17 атак противника. Основна увага окупантів залишається на Донецькій області. Про це каже британська розвідка. Там додають, що Росія продовжує покладатися на дорогі піхотні атаки для поступового просування у глиб української території. Наразі наступальні дії ворога наблизилися до міста Покровськ майже на 16 кілометрів. На Куп'янському напрямку наші бійці витримали штурми біля Синьківки, Петропавлівки та Глушівки. На Краматорській ділянці фронту ворога 10 разів зупиняли в районах Часового Яру та Калинівки. Загарбники також намагалися прорватися неподалік Залізного, що біля Торецька. Натомість наші війська завдають ударів по ворожих позиціях. Минулої доби вразили 3 станції РЕБ, знищили 4 артсистеми, 2 пункти управління та 3 пости спостереження. А на тимчасово окупованій території Запорізької області бійцям вдалося накрити артилерію ворожий полігон. Росіяни скупчили там велику кількість техніки та людей. Українські бійці поточнюють, яких саме втрат зазнали там окупанти. Боєприпаси для «Хаймерсів» та «Стінгери» Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на суму 125 мільйонів доларів. Про цю новину повідомили в Міністерстві оборони. Підсилення виділяють за допомогою повноважень президента Сполучених Штатів безпосередньо зі складів американських сил. І вже відомо, що увійде до цього списку. Це ракети «Стінгер», боєприпаси для «Хаймерсів», артилерійські боєприпаси 155 мм, протитанкові «Джавеліни» і багатоцільові радари, обладнання для захисту критичної інфраструктури, протитанкові керовані ракети та багато іншого. Також про новий пакет військової допомоги для України оголосила Литва. Він міститиме, зокрема, системи ППО малої дальності, бронемашини і засоби боротьби із дронами. Іран готується до передачі Росії балістичних ракет «Фатх-360» радіусом дії 125 кілометрів. Про це із посиланням на європейську розвідку повідомляє агентство «Рейтер». У Тегерані нібито планують передати близько 100 ракет, і їхнє використання вже опановують російські військові. Про саме постачання Москва домовилась ще в грудні 2023 року. Підтверджувати цю інформацію у Вашингтоні відмовляються, але радник національної безпеки Білого Дому Джон Кірбі наголосив, що союзники по НАТО і групи Семи готові до швидкої та суворої реакції, якщо Іран таки здійснить таку передачу. Неприємність, що врятувала життя щонайменше 10 людей, не змогли потрапити на смертоносний рейс літака у Бразилії. За повідомленнями, вони помилилися виходом на посадку і спізнилися, тож персонал не пустив їх на борт. Ті, хто встиг, стали жертвами моторошної авіатрощі. 62 людини загинули, серед них і члени екіпажу. Відомо, що судно прямувало з південного штату Парана до головного аеропорту у місті Сан-Паулу.
Шоковані самовидці фільмували момент падіння. На кадрах добре видно, що літак здійснює віраж вниз, а потім врізається в землю і вибухає. Надзвичайники кажуть, судно влетіло в житлову будівлю. Що стало причиною авіатрощин, поки що невідомо. Японія готується до потужного землетрусу. Там вперше в історії поширили попередження про підземні поштовхи. А прем'єр країни Фусімо Кісіда навіть скасував свій візит до Казахстану. Свої прогнози сейсмологи оприлюднюють після нещодавніх коливань магнітудою 7.1 поблизу японського острова Кюсю. Минулося без потерпілих, але тепер радять готуватися до ще потужнішого удару стихії у жолобі Нанкай Тихого океану, який відомий своєю небезпечною сейсмічною активністю. Фахівці попереджають, поштовхи можуть бути такої сили, що існує висока вірогідність виникнення цунамі. Отже, жителям Японії видали поради, як підготуватися, але поки що продовжують вони повсякденне життя, а от маломобільним групам населення про всяк випадок рекомендували евакуюватися. Формально бізнес європейський, але фактично володіють ним росіяни. На третій рік війни такі компанії примудряються продавати свої товари в Україні. Це і косметика, і засоби гігієни. Наша Ната Островська дослідила цю тему і каже, що вести бізнес росіянам вдається, бо перетворюються російські компанії на європейські, перереєструються. І як це відбувається? Чому українські ретейлери погоджуються з ними на співпрацю, як Головне управління розвідки відстежує діяльність російських бізнесів у Європі та Україні? Дивіться в сюжеті. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, а ви все ще продаєте косметику або? Так, звичайно. А це нова партія, нова поставка? У нас постійна поставка. Це фрагмент розмови з консультанткою магазину косметики. Питаю її про продукції однієї з косметичних компаній. До початку повномасштабного вторгнення я пам'ятаю її як російський бренд. Тепер, зі слів співробітниці українського інтернет-магазину, ці товари з Європи. Цікаво, як вони були завезені, якщо це російська компанія? У нас країна-виробник Італія завозить з Європи. У соцмережах можна знайти чимало інтерв'ю росіянки, яка розповідає, як створювала цю компанію з нуля. І наскільки косметика, яка і зараз продається в Україні, користується популярністю серед росіянок. Це Наталія Ракоч, уродженка російського Челябінська. До 2002 року її називали єдиною засновницею і власницею цього косметичного бренду. Європейців, зокрема французів, у цьому переліку не було. А це вже столичний супермаркет. І тут серед засобів гігієни помічаю зубну пасту, яка до 2022 року теж була під російським прапором. 154 гривні вона коштує. Чому ці засоби гігієни і надалі продають в українських супермаркетах? З цим запитанням ми звернулися до відомої мережі ретейлерів. Однак там запити СН проігнорували і на додаткові запитання не відповідають. Як так сталося, що товари російського виробництва, які активно продають і рекламують Україні-агресорці та Білорусі, стали європейськими? І чому все ще продовжують продаватися в Україні? У Головному управлінні розвідки запевняють, що відстежують усі ворожі бренди, які намагаються заробляти у країнах Європи. Товар просто відправляється в якісь інші країни, як російський, потім він перепаковується, тобто там нове пакування, нові назви, нове маркування, і він, звісно ж, вже поставляється по цілому світу як європейський бренд якийсь. Хоча насправді це абсолютно російський товар, вони кажуть, що все в них гаразд, все в них в порядку, вона все-таки в занепаді, і вони будь-які товари намагаються вивести на європейський ринок і там його продавати. Це стосується мінеральних добрив, це стосується навіть якоїсь примітивної зубної пасти. Як помітити або перевірити зв'язок власника компанії з Росією? За словами економіста Іллі Несходовського, є кілька нескладних способів. Ви самостійно навряд чи зможете провести таке дослідження для того, щоб в Україні є така компанія YouControl, яка самостійно проводить відповідне дослідження і, ну, з певною періодичністю
публікує ці аналізи, які вони проводять, а хто є кінцевим бенефіціаром українських компаній. І якщо ви хочете, наприклад, перевірити той продукт, який ви купуєте, ви дивитесь, відповідно, хто там є власником, тобто хто є виробником цієї компанії. Пан Ілля додає, що також в Україні працюють компанії, які мають російську франшизу. Як приклад, називає відому мережу суші-барів, власниками якої після 2022 року стали українці. Ми платимо українській компанії, а вже ця українська компанія може перераховувати якийсь відсоток, так називаємий плату за франшизу, кудись, наприклад, на якусь іншу компанію. Я розумію, що це не напряму йде в Росію, але, можливо, вони перереєструвалися знову ж таки десь в європейській країні, і туди надходять кошти, а бенефіціарами цих компаній є безпосередньо. У червні Рада ЄС схвалила вже 14-й пакет санкцій проти Росії, але всупереч цьому, кажуть УГУР, деякі країни не зважають ні на війну, ні на загиблих і руйнування в Україні та продовжують торгувати з російською агресоркою. Вони відправляють купу емісарів по цілому світу для того, щоб вони домовлялися про зняття санкцій. Вони відкривають десятки чи сотні якихось підставних фірм, через які вони проводять свої оборудки і завозять товари в Росію. І їм дуже важливо, щоб на ринках і України, і Європи, і тих країн, які підтримують Україну, не було товарів з Росії. Знову ж таки, для цього вони намагаються долучати і відомі якісь світові бренди, і європейські бренди, і під цим все-таки продавати свої товари. Щодо косметичної компанії, яка в Україні нині існує як європейська, за адресою реєстрації у Парижі, за даними Google Maps, розташована житлова будівля з ресторанами і магазинами. Про неї там жодного натяку. Наталя Островська, Дмитро Святненко, Андрій Марченко. Марафон «Єдині новини» 1+1. Залізна завіса опускається в Росії. Там взялися за блокування низки західних соцмереж. Роскомнагляд оголосив про блокування месенджера Signal, який вважається одним із найзахищеніших у світі. Сервіс використовує спеціальне шифрування, яке не дозволяє спецслужбам перехоплювати особисті дані та листування власника. Причиною блокування назвали нібито запобігання використанню платформи для екстремістських та терористичних цілей. Також Кремль збирається заблокувати і WhatsApp. Російське видання Moscow Times пише, що статися це може вже цієї осені, а тим часом підконтрольні Кремлю корпорації ВЕКА доручили розробити альтернативний месенджер. Існує вірогідність блокування Ютубу. Останні тижні російська влада і так цілеспрямовано сповільняла роботу відеохостингу. Ютуб перестав відкриватися на багатьох комп'ютерах та телефонах. Серед версій фахівців – так, у Москві хочуть примусово перевести російських користувачів на лояльні і підконтрольні їм сервіси. Але офіційно Кремль вдає, що це через проблеми із обладнанням. Суд же за півдня, інструкція для мешканців Курщини, як правильно розмовляти з українськими солдатами-визволителями – та гігават Зеленського. Десятки і сотні мемів розійшлися мережі лише за кілька днів визвольного руху на території Росії. І поки самі росіяни в істериці виричать та скаржаться на власну владу, українці про прорив у Курській області жартують. Найдотепніші з мемів зібрали і ми. Про них дивіться далі в сюжеті. Назва міста із м'яким знаком «Курськ», як притаманно українській мові, а не «Курськ», а ще російська вулиця Степана Бандери та область, яку на своїй же карті вже не може знайти і сам диктатор. Щойно почали з'являтися повідомлення про операцію на Курщині, мережа одразу вибухнула сотнею мемів. Я так розумію, заміна зараз якась готується, так і є, і свист ми теж прекрасно розуміємо. Згадуючи про Курську АЕС, українці іронічно задаються питанням, чи часом це не подарунок для нашої ДТЕК? Це мені? Це все мені? Дехто з користувачів жартує і про можливі особисті мотиви вищого командування України. І офіційні українські структури питанням, чому припинили роботу вокзалу у Суджах, один з користувачів адресував Укрзалізниці. І там відповіли довгим повідомленням, що турбуються за безпеку пасажирів, що перепрошують за тимчасові незручності і порадили чекати від них оновленої інформації.
Відкриття нового поштового відділення у Суджі на місці колишнього російського іронічно анонсував і гендиректор «Укрпошти» Ігор Смілянський. Про свою якнайшвидшу появу заявила і нова пошта. До слова, вона вже видніється на Google-карті. Змінити назву планують і місцевим універсамам, а в розетці на тлі усіх подій оголосили знижки на біноклі, аби стежити за розвитком подій українцям було максимально зручно. Ну що поробиш, життя бентежне, так у коментарях підбадьорюють росіян-українці, натомість ті уже тренуються, як говорити з українськими бійцями при зустрічі. Я українець і навіть хохол. Вистачає у мережі обговорень та порівнянні без мемів. Ось один з російських пропагандистів у своєму репортажі показує, куди рухається колона техніки. А ось та сама колона, але вже в нерухомому стані. У коментарях пропагандисту подякували за роботу і допомогу українській розвідці. Аліна Лісова, Наталя Кучеренко, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини». Далі ефір продовжують мої колеги з «Нічної варти», а наступний випуск ТСН дивіться вже рівно об 11:00.